скажи мені, ну що ти хочеш? Чого ти холод у машині морочиш? Ти не людина, є просто зараза. Якби я знав, то би застрілився зразу. Чим платити за хату? Ти пробухав все таксі на зарплату. І ще ти зараз цілі себе не парами. Опаки покіля, де мали та сати. Yeah.